У Рахові волонтери виготовляють дрони для військових на фронт. Дрони для Збройних сил України повинні бути зручними у використанні та готові виконувати широкий спектр можливостей, адже на фронті вони стали очима військових. Гуманітарна допомога – це все добре, хлопцям допомагати, але дрони 100% допомагають робити саме основне – це перемогу, нищити ворога, вбивати військову техніку російську. Тепер будемо відкривати таке потужне виробництво дронів. Я думаю, що до кінця лютого ми зможемо від 30 до 50 дронів зібрати і безпосередньо відправити на фронт. Волонтери кажуть, коли дізналися, що є можливість пройти навчання з виготовлення дронів, одразу подали заявку, адже розуміють, що це одна з можливостей отримати необхідні знання та навички, аби спільно наближати нашу перемогу. Я відправився в Івано-Франковськ, там хлопці були. Був один хлопець, який безпосередньо навчає військових і літати, і збирати. Ну, в нас проходження було курсу чисто по зборці. Тати, я не скажу, що там дуже так тяжко. На даний час тяжко знайти запчастини, потрібні запчастини для цих дронів, які використовують наші військові. Бо у кожного підрозділу є свої задачі, є свої принципи. Повністю зібрати дрон можна за 6 годин, каже пан Денис. Якщо є повністю всі готові запчастини, то приблизний час, як у починаючих, займає десь приблизно від 4 до 6 годин. Це повністю пайка та налаштування самого дрону. Повністю перевірка, налаштування. Повністю все. Далі, чим більше буде зібрано, тим час буде коротше. Надалі волонтери планують розширювати команду, аби мати можливість виготовляти більше дронів. Ми будемо підключати людей, які вміють добре паяти, які розуміються в техніці, будемо вчити, навчати всіх бажаючих, аби чим більше дронів, тим краще. Це, як хлопці мені говорили, каже, що найкраща, найточна зараз артилерія – це дрон «Камікадзе», тому що він б'є з точністю до квадратного метра. Хлопці вдівають VR-очки і полюють на техніку, полюють на живу силу. Українці і надалі продовжують активно підтримувати волонтерів та допомагати, чим можуть. Крок за кроком, усі разом ми звільняємо українську землю та наближаємо перемогу. Люди допомагають нам, донатять. Ну, хотіло б ще більше, щоб нам донатили, але і так добре. Колідують, заколідовують, приносять нам гроші, щедрують, приносять гроші. Так що кожен приносить потрохи, щось і зберемо, тих, думаємо, що буде все добре. Дрони – це тепер найважливіша зброя, яка є. І хотіло би си долучити хоча б ту крихтинку для перемоги. Бажаю здоров'я. Ми, солдати 77-ї бригади, дуже дякуємо всім волонтерам Рахівщини, які допомагають на постійній основі нам дронами. Дрони – це дуже важлива зброя у цій війні. Волонтерам з Рахівщини – слава! Слава Україні! Героям слава! Дрон рахівських волонтерів вже працює на фронті та неабияк допомагає військовослужбовцям. У майбутньому волонтери планують збільшувати свої потужності та налагодити масштабне виробництво залізних пташок.